Хождение в страну Хіпляндію, або як пропагандистський матеріал про життя хіпі в Америці спровокував появу неформалів у самій комуністичній імперії. Довге волосся, затертий одяг, пацифізм, свобода і любов. Для сірої совєтської буденності їхня поява сприймалася як висадка інопланетян на Червоній площі. Як і чому Кремль та КГБ боролися з субкультурою і заводили на хіппі сотні папок кримінальних справ. Їх висміювали у пресі, таврували у суспільстві і навіть лікували за допомогою каральної психіатрії. Сборища хиппи проводятся на частных квартирах, как правило, сопровождается распитием спиртных напитков, прослушиванием новинок заграничной джазовой музыки и нередко заканчивается оргіями. Ішлося у повідомленні КГБ за 1969. Як виглядали панки комуністичного розливу? Ірокези зроблені з пива, епатажні витівки, металеві шипи, шкіряні черевики та неохайний вигляд. Від своїх західних побратимів совєтські неформали відрізнялися усім. Не в останню чергу на це вплинув СССР пізнього застою з дефіцитом, безвихіддю і майбутнім, яке сприймалося як нескінченна сіра черга. А что вы задержали сегодня? Ходил, плевался. Ходил, плевался, да? Да. Хто такі любери або субкультура, яка ворогувала з хіппі, панками і металістами не гірше за правоохоронців? Вони зародилися у підвалах та спортивних залах, пропагували здоровий спосіб життя і запам'яталися тим, що лупцювали усіх, хто ганьбив добре ім'я соціалістичного строю. Друзі, вітаю! З вами канал «The Documentalist». І сьогодні ми розповідаємо про субкультури СССР. Як вони виникли, чим відрізнялися від західних, зрештою, чому складали загрозу для Кремля та партії. Традиційний заклик: якщо ви з нами давно і вам подобається наш контент, то прокоментуйте та поставте вподобайку. Якщо не підписалися на канал, то зробіть це просто зараз, під час перегляду, бо система розцінить це як те, що наше відео цікаве. Обов'язково натисніть на дзвіночок, який буде повідомляти вас про вихід нового блогу. Ну і, звісно, діліться своїми думками у коментарях. Ми читаємо все, а для алгоритмів YouTube це привід показати контент більшій аудиторії. 20 травня 1969 рік. Українська Соціалістична Совєтська Республіка. Партійне керівництво у Києві вперше отримує звіт від місцевого КГБ, у якому йдеться про хіппі. Співробітники тоталітарної спецслужби пишуть, що виявили послідовників цього руху у Києві, Сімферополі, Луганську, Одесі, Львові, Рівному та інших містах України. У своєму документі наводять інформацію, що до ворожої субкультури переважно входять хлопці та дівчата віком 17-20 років, які або навчаються в старших класах, або на перших курсах університетів. Деякі з них, йдеться у звіті, під різними приводами намагаються уникати армійської служби, критикують совєтський лад, ведуть аморальний спосіб життя, вживають наркотики, систематично встановлюють контакт з іноземцями, займаються фарцовкою. Свої зустрічі, звітували, оперативники хіппі проводять на приватних квартирах. Як правило, вони супроводжуються розпиванням спиртних напоїв, прослуховуванням новинок закордонної джазової музики і нерідко статевими збоченнями. Далі більше. Порушники, рапортують оперативники, налагодили контакти з однодумцями в Україні та за межами республіки. Отже, логічно напрошувався висновок, що це точно не локальне явище. Відтак, у перспективі воно може мати загрозливі масштаби. Щоб краще пояснити партійним вождям чужоземний феномен, до свого звіту аналітики тоталітарної спецслужби включили уривки статті Кеннета Кенністона, американського соціального психолога з Єльського університету, де він описував американських хіппі. У відповідь на все це налякане совєтське керівництво наказує КГБ негайно розробити заходи з протидії новому культурному феномену, який набував стрімких обертів серед відданої ідеям Леніна соціалістичної молоді. Друзі, чим усе завершилося та як спецслужба шукала ідеологічних диверсантів, ви почуєте пізніше. Але перш за все кілька слів про те, коли та в яких умовах зародилася субкультура і як до її поширення доклалися самі московські пропагандисти. Ця історія точно варта того, щоб ви її почули. Отже, літо 1967-го, Сан-Франциско. За 2 роки до того, як КГБ виявило хіппів СССР, у місті
місто, що на західному узбережжі США з'їжджається близько 100 тисяч хіппі. Людей, які не знайомі між собою, але втім, які пропагують однакові ідеї – вільну любов, свободу, антивоєнні переконання. Усі вони відкидали політику та споживацькі цінності, практикували медитативні практики і буддизм, слухали музику, займалися коханням, бавилися речовинами для розширення свідомості. Одним словом, відкидаючи усі норми патріархальної моралі, жили наповну, у повній свободі і любові. На підтвердження цього основні гасла, які проголошували юнаки та дівчата, звучали так: «Мир, любов, свобода» або ж «Кохайтеся, а не воюйте». Усі ці події, які мали місце у Сан-Франциско, пізніше увійдуть в історію під поетичною назвою «Літо кохання». Розповідати детально, як і чому виникли хіппі, ми не будемо, оскільки це тема для цілого випуску. Але якщо коротко, то тут, як це зазвичай буває, збіглося кілька факторів. По-перше, всередині 60-х представники американської творчої еліти почали збиратися в неформальні комуни, де експериментували з психотропами, вмикали прогресивну музику та обговорювали езотеричні і філософські тексти. Першою і найбільш знаменитою комуною стала «Веселі бешкетники», яку організував письменник Кен Кізі, автор культового роману «Над зозуленим гніздом». Він закінчив факультет журналістики, згодом вступив на курси письменницької майстерності в знаменитому Стенфордському університеті. Аби заробити кілька доларів, підробляв санітаром в госпіталі, де брав участь в експериментах з психоделіками – ЛСД, мескаліном, псилоцибіном. Увесь свій досвід описав у книзі. Отримавши за неї гонорар, у 64-му Кен Кізі купив старий шкільний автобус, розфарбував його яскравими фарбами і через усю країну вирушив на ньому із західного узбережжя на східне, нібито щоб відвідати виставку в Нью-Йорку, де мали демонструвати космічний апарат. По дорозі учасники поїздки роздавали всім охочим ЛСД. Інформація про автобус та його навіжених пасажирів стрімко поширювалася Америкою, започаткувавши так звану кислотну чи психоделічну революцію. Отже, з одного боку, це був час, коли творча еліта організовувала комуни і робила сміливі експерименти. З іншого, у той час наповно йшла війна у В'єтнамі, де у місцевих джунглях тривали свої пекельні вечірки, які часто мали трагічне закінчення. Американські хлопці поверталися додому скалічені в трунах або з важкими психічними розладами. Добитися поставлених цілей у Вашингтоні не могли роками. І все це спровокувало соціальне невдоволення та протести. Суспільство кипіло. Багато американців виступали проти війни, особливо молодь, яка у примусовій мобілізації не бачила жодного сенсу. Крім того, давило і споживацьке суспільство з іпотекою, кредитами, необхідністю щодня гнути спину на роботі. Відтак рух хіппі виник як контркультура, яка пропагувала пацифізм і відмову від війни, любов замість насильства, заперечення капіталістичних правил з неодмінним кар'єризмом. Хлопці і дівчата шукали духовні цінності і пропагували ідеї втечі від остогидлого суспільства. Вони збиралися у комуни та фестивалі, де одним з найяскравіших стало «Літо кохання», про яке ми щойно розповідали. Отже, «Літо кохання» пройшло у 1967-му, а вже наступного року у совєтському журналі «Вокруг света» виходить 8-сторінковий репортаж Сан-Франциско під назвою «Хождение в страну Хіпляндію» авторства Генріха Боровика. У ньому досвідчений пропагандист намагався зрозуміти феномен хіппі та описав зародження цієї субкультури. «Чого ви домагаєтеся?» – запитав журналіст у двох хлопців, які попросили пару монет на каву – бути самими собою і отримувати задоволення. Але якщо всі ось так будуть отримувати задоволення, у кого ви тоді проситимете монети? Не відступав Боровик. Так грошей не буде, здивувався один із хлопців. Усе буде спільне. Пішов, взяв, що хочеш. Годі й говорити, що матеріал вийшов у дусі комуністичної преси. З одного боку, пропагандист тішився, що американські підлітки втікають від своїх буржуазних батьків, відкидаючи їхні брехливі і ниці цінності. А з іншої, він нібито знущався з бездуховності і дикості самих хіппі. Журнал з'явився у кіосках, але стаття отримала несподіваний ефект.
Замість того, щоб таврувати хіппі, тисячі совєтських юнаків і дівчат навпаки зацікавилися поглядами своїх заокеанських ровесників і захотіли бути такими ж, як вони. У великих містах країни з'являються компанії довговолосої молоді в обшарпаному одязі. Вони нікому не заважали, сиділи в скверах і парках, співали щось англомовне під гітари. Увечері хіппі переходили до когось додому, де продовжували відпочивати, вживаючи алкогольні напої. Міцних не любили, надавали перевагу дешевому совєтському портвейну. Свіжий номер «Вокруг света», затертий, уже без обкладинки, був зачитаний найбільше в тих місцях, де розповідалося про дивовижну країну дітей-втікачів, писав у своїх мемуарах гуру львівських хіппі Алі Колісевич, який став одним з тих, хто саме з цього репортажу вперше дізнався про новий молодіжний рух. Таких було багато, і вже невдовзі ними зацікавлюється КГБ. Перший звіт про нову, нетипову для соціалістичного строю субкультуру був датований 69-м. Далі стежень, погроз і профілактичних бесід стає більше, адже не таємниця, що капіталістична Америка була не лише найпершим ворогом для самого СССР і його строю, а й спокусливим супротивником, який створював привабливі для комуністичної молоді політичні форми, культурні продукти, сенси і практики, які руйнували їх. І з цим, вважали у Кремлі, треба щось робити. Друзі, за хвильку ми продовжимо, але зараз я попрошу підтримати бійців з підрозділу М-Сквад 24-ї окремої механізованої бригади імені короля Данила, які відкрили збір на наземний роботизований комплекс «Рись-Про». Чому він потрібен? Менше ризиків для бійців і більше ефективності, більше врятованих життів і більше знищених окупантів. Рись-Про – це доставка БК та провізії, робота під вогнем без ризику для людей, підсилення підрозділу там, де найбільш небезпечно. Ціль – 1 мільйон 200 тисяч гривень. Не буду нагадувати, що кожен донат – це виконане завдання і збережене життя. Тож не проходьте повз, закиньте хто скільки може. Якщо після гривні на ЗСУ ви маєте бажання та можливість підтримати нашу творчу команду, то можете зробити це через Монобазу, сервіс, який дозволяє винагороджувати авторів через донати. Здійснити разову пожертву чи підписатися на постійній основі на комфортну для вас суму. Для тих, хто за межами України, є міжнародна система PayPal. І також висловлюємо вдячність за підтримку та постійне партнерство фундації Пилипа Орлика. І ми продовжуємо. Отже, з кінця 60-х, початку 70-х КГБ України постійно звітувало керівнику комуністичної партії Петру Шелесту, що рух хіппі не лише існує, а й розвивається. Причому, писали кагебісти, представники цієї субкультури демонструють неприпустиму поведінку, постійно п'ють, грають в азартні ігри, зловживають наркотиками, займаються фарцовкою і знову ж таки статевими збоченнями. Звісно, що така ситуація спостерігалася в усіх без винятку республіках. Хіппі їздили автостопом по всьому Союзу, мали місця, де влаштовували тусовки і літні табори від Криму до Абхазії та Алтаю. У той час інтернету не було, але кожен з них носив при собі записну книжку з десятками і сотнями адрес у всіх містах, де можна було без проблем знайти таких самих, як ти, зупинитися, тобто вписатися і перепочити. Якщо на Заході практикували розширення свідомості завдяки ЛСД чи галюциногенним грибам, то життя в комуністичній країні накладало свій відбиток. Одні вживали алкоголь, той же ж портвейн, інші часто вдавалися до рецептурних ліків чи навіть бавилися побутовою хімією. До прикладу, латвійським засобом для виведення плям Сопалс, вдихання якого давало психоделічний ефект. Хтось шукав натхнення у витяжках з маку чи марихуані, привезеної з Середньої Азії. Тенденція була загрозливою, терпіти таке влада не могла. У відповідь на це КГБ починає проводити спецоперації. Вони були різними як за змістом, так і за масштабами. Когось заарештовували за зберігання наркотиків, інших виключали з комсомолу чи вишів. Часто спецслужба робила зумисні провокації. Скажімо, на одному із зібрань хіппі поблизу Львова виступив ймовірний провокатор від КГБ, одягнений у нацистську форму. Того ж місяця його затримали за незаконне зберігання зброї, що дало привід переслідувати ні в чому невинних людей, які не мали жодного стосунку ні до зброї,
ні до нацизму. Ось на екрані ви можете побачити документ з тієї справи, у якому йдеться. Во Львове группа хиппи в количестве 8 человек, возглавляемая Ересько, ранее отбывавшим наказание за незаконное хранение оружия, организовали сборище. Участники этого сборища были в черных галстуках со свастикой и крестами. Як бачимо, десятиліття пролітають, а їхні методи боротьби ні. Бо щоб затаврувати людину, усе, що було потрібно, зарахувати її до нацистів, чи то пак до фашистів. Таких випадків дуже і дуже багато. Звіти міському комсомолу Львова показують, що у квітні 1970 року група з 9 студентів і працівників заводу спільно заснували комуну хіппі. Її очолювала 16-літня Людмила Скороходова. Група молодих людей нібито створила у підвалі цілу штаб-квартиру. У ній вони пили вино, курили, грали на гітарі, проводили розмови про західну музику, вільне кохання і вільне життя. Часом рапортували комуністи, члени цієї групи, які називали себе хіппі, виходили на люди у так званому брудному одязі. Якими були наслідки? 2 хіппі вигнали з комсомолу та з інституту. Ще 2 отримали суворі догани із занесенням в особові справи. Доволі відомою є справа письменника, військового та соціального психолога Олега Покальчука. У поле зору КГБ як засновник угрупування хіппі, що, цитую, поділяв ідеї та антисовєтську спрямованість, він потрапив у 74-му році, коли навчався на 2-му курсі Київського університету. Причому чекісти з'ясували, що на Манівці Покальчук збився ще коли був школярем. Перевіркою встановлено, що навчаючись у середній школі номер 9 міста Луцька, Покальчук з 9 класу почав проявляти нездоровий інтерес до філософських течій фрейдизму, індійського буддизму, реакційних молодіжних рухів на Заході і на цьому ґрунті організував з-поміж старшокласників групу прихильників хіппі, йшлося у зведенні КГБ. Що найцікавіше, знаєте, як співробітники спецслужби стежили за хлопцем? Йшли у бібліотеку і моніторили, які книги той читав. Коли наступного разу Покальчук прийшов по нову порцію літератури, то бібліотекарка пошепки попередила його, що за ним стежать, відповідно, щоб він був обережним. Притому пізніше сам Покальчук згадував, що їхнє уявлення про хіппі сильно відрізнялося від того, чим цей рух був насправді. Була назва, було зрозуміло, що це якісь люди, які вільно думають і вільно поводяться, і що в них довге волосся, от і вся інформація, казав він. Це й не дивно, бо основним джерелом знань про західну контркультуру у той час переважно були совєтські видання. Режим пильно стежив, щоб ні ворожа музика, ні література чи фільми в СССР не потрапляли. Отже, спершу Покальчуку намагалися підкинути порнографічні матеріали, згодом провели в гуртожитській кімнаті обшук, після чого запросили на розмову до столичного управління КГБ. Це був 74-й рік, хлопця без пояснень відрахували з університету. Пізніше за небольші услуги пропонували поновитися, але він відмовився. Історію Покальчука у своїй книзі «Архіви КГБ» чудово описує історик Едуард Андрющенко. Він пише: перевиховати відрахованого студента не вдавалося. Це був лише початок його дисидентської історії, яка тривала близько 10 років. Щоб не траплятися на очі чекістам, які вже його знали, Покальчук їздив по різних куточках Союзу. Зокрема, якийсь час жив у Норильську. До Луцька він повернувся лише за часів перебудови. Друзі, ми завжди радо ділимося хорошою українською літературою, тож хочу сказати, що не так давно у видавництві «Віват» вийшла ще одна його книга «Агент з ведмедиком. Шпигунські ігри» Віктора Петрова Домонтовича, яка на основі документів розкриває непросту історію цього українця, який був водночас і археологом, і письменником, і агентом совєтських спецслужб. Що цікаво, якщо спершу хіппі були аполітичними, то з середини 80-х вони починають активніше цікавитися політикою. Ми відрізнялися від хіппі західних, американських. У них було більше свободи, більше демократії, а ми жили в тоталітарній системі. Ми не хотіли жити в тій тюрмі народів, і в нас були такі потреби, щоб наша Україна була окремо від СССР, згадував львівський хіппі Алік Олісевич. Дійшло до того, що у 87-му львівські хіппі навіть організували акцію за права людини, коли вийшли на вулиці міст із транспарантами «Глас
сучасність, СССР, Америка, ядерне роззброєння, свобода виступали проти війни в Афганістані, оскільки не хотіли, щоб їх використовували як гарматне м'ясо. Не дивно, що до самого розпаду СССР за усе це совєтських хіпі на вулицях ловили міліція і комсомольські патрулі. Їх примусово стригли, відправляли в армію, виганяли з університетів та з роботи і навіть поміщали в психіатричні лікарні на примусове лікування, де їм кололи так званий коктейль Андропова. Що це таке, ми детально розповідаємо у нашому випуску про каральну психіатрію. Друзі, хіппі були однією з найбільш масових субкультур комуністичної імперії, але далеко не єдиною. Наприкінці 70-х, початку 80-х з'являються вони – жахливі і небезпечні панки, представники совєтського андеграунду, які своїм виглядом лякали усіх законослухняних громадян. Почему вас задержали? За внешний вид. За внешний вид, так. А почему у вас такой вид? Ну как почему? Хочется. Ну как? Откуда вы взяли-то? Увидали где-нибудь? Ну почему? Вас устраивает? Устраивает. Вполне устраивает. А чем он вас не устраивает? Я не понимаю. Я же не хулиганил. Але знову ж таки, якщо на Заході субкультура панків виникла як рух, який критикував суспільство, владу і політику та відстоював свободу особистості, тут вони, до речі, були схожими на хіппі, то комуністичні панки з усього цього перебрали хіба що зовнішній вигляд, без жодної ідеології. Співали пісні, які не містили в собі жодного сенсу і здебільшого просто провокували людей, чіплялися до перехожих чи до міліції. Панків було видно здалеку, у першу чергу через їхній неохайний вигляд. Одяг найчастіше складався з шкіряних або чорних речей, грубого взуття, це могли бути навіть солдатські черевики. Як аксесуари використовували шпильки, гайки, ланцюги, якісь курячі лапки, які носили в кишенях, шипи і багато іншого, що здатне було приголомшити людей. Кожен вигадував, що як міг. Переважно свої вбрання панки шукали на блошиних ринках. Саме там можна було придбати грубі та широкі пальта, піджаки, черевики. Для образів підходило все. Діряві панчохи, рвані спідниці, порвані джинси, якісь заклепки. Дівчата взагалі могли вдягнути піджак, з-під якого було видно лише ноги, без спідниці чи сукні. Те саме стосувалося хлопців, які на голе тіло вдягали піджак і краватку. Тобто вони намагалися виставити на показ те, що звичайні люди зазвичай приховували, і навпаки. Поверх одягу вдягали нижню білизну або взагалі ходили лише в ній. Тіло було для них інструментом, за допомогою якого вони демонстрували неприйняття тиску та соціальних норм. Жіночий і чоловічий одяг втратив чітке розмежування. Кожен одягався так, як хотів, і це було способом самовираження. Воно могло проявлятися у притаманному для них нюханні клею, пари якого вводили в одурманений стан. В образі панків важливу роль відігравали зачіски. Лиса голова, просто виголені скроні чи високі ірокези, які ставили за допомогою совєтського пива, оскільки лаки та інші засоби догляду за волоссям, як ми знаємо, були в дефіциті. Утім, надто екстравагантні стрижки могли викликати запитання з боку правоохоронних органів, тому багато панків обирали більш стримані варіанти. Панки не боялися налягати на алкоголь, навпаки, робили це із великим задоволенням, після чого бралися за всілякі витівки. Забігали натовпом в громадський транспорт, на очах у перехожих падали в болото, пили з калюжі, імітували смертельні конвульсії на асфальті, пускаючи при тому з рота слину, перекидали смітники або ж фотографувалися в зневажливих позах на фоні пам'ятників комуністичним ідолам. Тобто робили усе те, що справді шокувало тогочасне суспільство. У своєму матеріалі про совєтських панків Анна Поваго писала: «Якщо почати згадувати усі витівки, це затягнеться надовго, чого тільки не було. Типова ситуація. Гурт дивно вбраних молодих людей іде містом, бачать на тротуарі величезну коров'ячу кістку. Машин мало, вулиці напівпорожні. Дивні люди починають грати кісткою у футбол, докочують її дорогу будинку, загадково озираються, ховають кістку і уже ритуально у квартирі у хрущовці, перетвореній на панк-салон, варять на цій кістці бульйон, щоб, приправивши усе зловісною байкою, приголомшити знайомих цим кулінарним хорором».
І тут напрошується запитання, а чому так? Та все дуже просто, до цього спонукала сама соціалістична дійсність. СССР пізнього застою – це дефіцит, злидні та безгрошів'я, лицемірство, фальш і майбутнє, якого не було видно. Відповідно, якщо на Заході панки виникли як реакція на капіталізм і його цінності, то тут свою роль відіграли безвихідь і відсутність вибору, сіра комуністична дійсність, а звідси і доведена до абсурду провокація, і тексти пісень, де завжди було насильство, смерть, іронія над державною ідеологією і чорний гумор. Перша помітна совєтська панк-група називалася «Автоматические удовлетворители». Вона з'явилася у 79-му році і відразу задала планку жанру, який тільки зароджувався. Найбільш показова їхня пісня «Я хочу бить клопом», яка багато чого пояснювала про цю совєтську субкультуру. Тобто, як ми розуміємо, жодного соціального посилу, але епатажу і провокацій багато. Це було не якесь переконання, а гола шок-естетика. І в цьому нічого дивного, бо як зароджувався панк в СССР? Правильно, на страшних розповідях пропагандистів, що десь у світі існують дикі і страшні панки з диким виглядом, з дикими манерами і, відповідно, дикими піснями. Комуністи демонізували їх до неможливості. Відтак молодь, яка наслухалася чи начиталася таких розповідей, прагнула стати такою ж навіженою. Ось стаття про панк у «Комсомольській правді» за 1982. Два студенти Київського університету буцімто пишуть листа в редакцію і запитують: «В последнее время приходится слышать о том, что некоторые молодые люди на Западе именуют себя панками. Кто это? Где и когда зародилось течение? Які цілі преслідують панки?» На ці запитання редакція дала відповідь великою статтею «Панки. Протест в пакеті. Що рекламують западні ідеологічні служби». Переповідати матеріал не буду, але думаю, що фото голови, на якій виголили свастику, вже багато чого розповість про нього. Знову ж таки, виходить, що пропаганда, яка у своїй пресі всіляко таврувала західний світ, зіграла свою роль. Але якщо спершу у Кремлі неонацистами та фашистами називали західних панків, то пізніше так почали таврувати і совєтських. Як і у випадку з хіппі, пробачити їхнє існування партійні ідеологи не могли. Тож з часом КГБ та міліція починають полювання на відьом. Вони стверджують, що панки СССР демонструють захоплення нацистськими і фашистськими ідеями. Так виникає поняття «панки-нацисти». Перший публічний скандал, пов'язаний з фашистською музикою і демонстрацією фашистської символіки, розгорнувся восени 1982 року у Дніпропетровську. Міська міліція заарештувала двох студентів – Ігоря Кейвана та Олександра Пластуна, які володіли колекціями платівок із західною музикою. Їхню публічну поведінку міліція описала як неонацистську. Студенти були одягнені у футболки із зображеннями американських та австралійських рок-гуртів KISS та AC/DC, що й привернуло увагу міліціонерів, які сприйняли ці зображення як фашистські. Згодом такі рейди відбулися у всіх містах України. Дійшло до того, що у Дніпропетровську партійці звернулися до багаторічної комуністки і учасниці антифашистського руху опору в часи Другої світової Надії Сарани, щоб вона написала відкритого листа про шкідливість модної поведінки панків-фашистів. Про це у своєму дослідженні про спецоперації КГБ та молодіжну культуру у совєтській Україні пише Сергій Жук. На той час, коли на панків розгорнули полювання, вони уже справді загрожували режиму. Нацистами не були, але політикою почали цікавитися. Тексти їхніх пісень часто були справді антикомуністичними. Крім панків та хіппі, у часи пізнього СССР з'явилися і металісти, які зовні нагадували панків, але виглядали більш охайно і не вистригали ірокези, надаючи перевагу просто довгому волоссю. Носили на одязі безліч всяких металевих штук – ланцюги, пряжки, заклепані напульсники, нашийники з шипами і так далі. Відмінною особливістю металістів було поєднання суто музичних вподобань. У них не було такої контркультурної чи антисуспільної спрямованості, як, наприклад, у панків чи в тих самих хіппі. Частково саме тому субкультура металістів надовго пережила СССР і набула ще більшого розвитку в середині та в кінці 90-х років.
До речі, хто родом з Союзу і прожив там хоча б трохи у свідомому стані, той точно мусить пам'ятати культовий фільм «Аварія. Дочь мента». У центрі драматичного сюжету непрості взаємостосунки між батьком-міліціонером і його донькою-металісткою. Після чергового скандалу дівчина йде з дому. Намагаючись її розшукати, батько потрапляє в атмосферу наркоманів, хіпі та сутенерів. Переповідати зміст стрічки не буду, але якщо хочете глибше дізнатися про тодішні звичаї і життя різних субкультур, то передивіться. Звісно, що ще у совку були скінхеди і рокери. Також ми не можемо не згадати люберів, які були антагоністами і ворогами усіх тих, про кого ми сьогодні розповідали. Любери чи любіра – це молодіжний рух, який виник на околицях Москви і пізніше поширився на усі республіки. Вони займалися культуризмом, рукопашним боєм і пропагували здоровий спосіб життя. Але при цьому ворогували з неформалами. Жорстка система тренувань і подальшого відбору та суперництва дозволила їм розвинути високу боєздатність, тож панкам чи хіппі часто діставалося на горіхи. Існує непідтверджена думка, що зародження руху було спеціально інспіроване ідеологами ЦК КПСС як структура контролю за молоддю і здорова альтернатива комсомольській організації. Саме цим пояснюють вседозволеність качалок та підпільних секцій рукопашного бою, на які у люберцях закривали очі. За деякими відомостями, люберів контролювала совєтська міліція, яка при їх допомозі намагалася залякати хіппі, панків і металістів, аби ті не виходили на вулиці у неналежному вигляді і не вешталися там. Щоправда, з часом інші субкультури почали чинити їм опір. Особливо у цьому відзначилися металісти. До 1987 року вони вже давали організовану відсіч люберам, а часто й самі збиралися в групи, щоб піти і нам'яти їм боки. А ще ж були прості і невибагливі гопники, низова совєтська культура, яка домінувала в дворах, пропагуючи культ сили, кримінальні цінності та злодійську романтику. Особливого розквіту гопота почала набувати в 60-х та 70-х. Робили ножики з напильників, розпівували блатних пісень, били людей, забираючи в них гроші та цінності. У цих людей також був свій низовий візуальний стиль. Багато хто, наприклад, косячи під зеків або тих, хто щойно відкинувся, голив голови чи набивав тату з кримінальною символікою. Друзі, з вами був канал «The Documentalist», і сьогодні ми розповідали про молодіжні субкультури СССР. Випуск вийшов чималий, але звісно, що вмістити все ми не змогли. Якщо маєте чим доповнити його, то пишіть свої історії. Бережіть себе, зустрінемось!